Зараз є можливість ФОПам списати свої борги як з податків, так і з ЄСВ. Для того, щоб дізнатися, як скористатися цією можливістю, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Законопроектом 4430, яким запроваджено зимові карантинні пільги для бізнесу, також запроваджено і податкову амністію для фізичних осіб-підприємців. Після підписання та прийняття законопроект 4430 став законом 1072-9. Текст на цей закон залишу в описі під відео для того, щоб ви змогли ознайомитися з першоджерелом. Закон дав можливість зробити декілька речей щодо амністії податків. По-перше, якщо ваші податкові борги з одного чи з декількох податків не перевищують 3060 гривень, їх мають списати. По-друге, якщо у вас є сплячий ФОП, який реально не здійснював діяльність з 1 січня 2017 року по 1 грудня 2020 року, і йому нараховувалось ЄСВ, то такому ФОПу можуть це ЄСВ повністю списати. По-третє, якщо ваш борг більший, ніж 3060 гривень, але менший, ніж 6800 гривень, то ви цей податковий борг можете розстрочити аж до 29 грудня 2021 року. За цей період на ці борги не буде нараховуватися ні штраф, ні пеня, тому їх можна буде заплатити пізніше. Зараз детально розберемо кожну з цих можливостей та як нею скористатися, а поки що, щоб це відео вам було максимально корисним, хочу вам анонсувати одну важливу подію. 29 грудня о 19:15 я вийду в прямий ефір разом із сімейним адвокатом Вікторією Чохрій. Ми будемо разом з вами у форматі діалогу обговорювати всі закони, що були прийняті у 2020 році, що нас очікує у 2021 році. Тому обов'язково ставте собі нагадування, що 29 грудня о 19:15 прямий ефір з Богданом Янківом та Вікторією Чохрій. Вам цього не можна пропустити. Першу можливість, яку дає закон, це списання боргів, які менші, ніж 3060 гривень. Наприклад, представимо собі ситуацію. Ви винні державі станом на 1 листопада 2020 року 500 гривень єдиного податку та 150 гривень військового збору. Ці борги держава має списати повністю автоматично. Себе можна перевірити, зайти в електронний кабінет платника податків та в стані розрахунку з бюджетом подивитися, чи були ці борги відмінусовані, чи не були. Це може зробити, наприклад, ваш бухгалтер, ви це можете зробити самостійно, або ми теж можемо вам це перевірити. Якщо ваші борги списали, все супер, вас воно відбулося так, як і це має бути, автоматично. Якщо ж борги не списалися, то не слід розчаровуватися, просто в податкову вашу треба буде відправити роз'яснення, що вам ці борги мають бути списані, і це ваше звернення розглянуть, і обов'язково борги ваші спишуть. Друга можливість, яку дає закон, це списати борги по ЄСВ всім сплячим ФОПам. Є досить відома проблема, що ті, хто реєстрували своїх ФОПів в 90-х, в 2000-х, давно вже про них забули, їх повністю не використовують, але в 2017 році всіх ФОПів, в тому числі старих, про яких забули, зобов'язали платити ЄСВ за кожен місяць. Ці ФОПи, очевидно, що навіть і не знають, що їм треба платити ЄСВ, і в них нараховувались податкові борги. Відповідно, станом на зараз закон дозволяє повністю ці борги по ЄСВ списати. Це вже не відбувається автоматично. Вам потрібно самостійно звертатися в податкову для списання боргів. Власне, про технічну процедуру списання цих боргів я вже розповідав в іншому відео. Залишу вам посилання в підкасті, щоб ви змогли переглянути. Але якщо коротко, то процедура виглядає таким чином, що ви свого ФОПа повністю закриваєте, подаєте ліквідаційну звітність і списуєте, анулюєте борги по ЄСВ. Важливою умовою списання всіх цих боргів по ЄСВ є те, що ваш ФОП був відкритий до 1 січня 2017 року і був закритий після 1 грудня 2020 року. Третя можливість, яку дає новий закон, це відстрочка податкового боргу. Якщо у вас податковий борг менше, ніж 3060 гривень, його нема сенсу відстрочувати, його можна повністю списати згідно першої можливості, яку я розповідав у цьому відео. А якщо ваш податковий борг менше, ніж 3800 гривень, але більше, ніж 3060 гривень, то його можна відстрочити.
Цим теж варто скористатися, тому що якщо ви його відстрочите, то ні штраф, ні пеня не буде нараховуватися. Все, щоб відстрочити, це просто потрібно подати заяву в податкову з проханням відстрочити податковий борг в розмірі конкретному, який у вас, і він не перевищує 3800 гривень. Причому відстрочувати можна не лише по одному податку свій борг, а й по деяких податках. Тобто, там, наприклад, по єдиному податку, податку на дохід, військовому зборі і тому подібне. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися, як скористатися податковою амністією, яку запровадили зимою 2020 року. Якщо вам потрібні платні послуги адвоката або ж юридичні консультації, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.